Верховна Рада України на пленарному засіданні 16 серпня прийняла 6 законів і 11 законопроєктів. Про це інформують народні депутати України від фракції «Рідне Закарпаття». В цілому прийнято такі закони. Про офіційну статистику, про внесення змін до закону України про публічні закупівлі та інших законів України щодо здійснення оборонних та публічних закупівель на період дії правового режиму воєнного стану. Про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення умов для розвитку та відновлення електронних комунікаційних мереж, про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо обрання запобіжного заходу до військовослужбовців, які вчинили військові злочини під час дії воєнного стану, про внесення змін до деяких законів України щодо особливостей здійснення окремих повноважень Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення в умовах воєнного стану. За основу прийнято проєкти законів про внесення змін до деяких законів України щодо запровадження відповідальності за порушення порядку здійснення стратегічної екологічної оцінки. Зміни щодо спрощення організації та проведення процедур закупівель за рахунок коштів у бюджеті місцевого самоврядування. Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів. Про внесення змін до Податкового кодексу України щодо платіжних послуг. Про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо закриття кримінального провадження у зв'язку з декриміналізацією діяння. Про внесення змін до Закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та деяких інших законів України щодо захисту прав фізичних осіб під час воєнного стану та спрощення обліку робочих місць для осіб з інвалідністю. Про підвищення ефективності суб'єктів державного сектору економіки. Про внесення змін до Кодексу України з процедур банкрутства щодо застосування процедур банкрутства у період воєнного стану. Про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Про внесення змін до Закону України про співробітництво територіальних громад щодо упорядкування окремих питань співробітництва територіальних громад. На повторне перше читання направлено проект Закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо запровадження відповідальності за недотримання вимог Закону України про стратегічну екологічну оцінку. Верховна Рада України прийняла за основу зі скороченням наполовину строку підготовки до другого читання проект Закону про виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю, завдану спричиненими військовою агресією проти України пораненням або з загибеллю під час проходження публічної служби, виконання обов'язків на об'єктах критичної інфраструктури та здійснення професійної журналістської діяльності. Проєктом закону передбачено підстави для призначення та розмір відповідної грошової допомоги вище вказаним категоріям громадян. Так, у разі встановлення першої групи інвалідності пропонується виплачувати грошову допомогу у розмірі 800 тисяч гривень. Друга група інвалідності – 500 тисяч гривень. Третя група інвалідності – 200 тисяч гривень. У разі втрати працездатності без встановлення інвалідності, що настала внаслідок поранення, контузії, травми, одноразова грошова допомога пропонується на рівні 100 тисяч гривень. У разі загибелі, смерті людини передбачається виплата допомоги членам сімей загиблого у розмірі 1 мільйона гривень. Закон про офіційну статистику спрямований на гармонізацію державної статистики зі статистичною системою ЄС, створення умов для проводження діяльності органів національної системи державної статистики згідно із загальноприйнятими принципами світової та європейської статистичної практики. Більшістю у 250 голосів народних депутатів прийнято у першому читанні законопроект про внесення змін до деяких законотворчих актів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів. Метою прийняття такого закону є впровадження європейських гуманних цінностей та стандартів щодо людей і тварин у сфері використання піротехнічних виробів. Завданням проєкту закону є захист прав та свобод людини, захист тварин від жорстокого поводження, забезпечення громадянського порядку, безпеки, а також охорони здоров'я та охорони навколишнього середовища. Найбільше за час дії воєнного стану акти стосувалися національної безпеки, податкової та митної політики і правоохоронної діяльності, підбив підсумки Руслан Стефанчук. Також голова Верховної Ради України заявив, що парламент направив 15 звернень до міжнародної спільноти, більшість із яких щодо російської збройної агресії. І ці звернення зала підтримала одностайно, як і рішення про визнання РФ державою-терористом. Так само від імені керівництва парламенту направлено 10 звернень до парламентів та урядів держав світу. Наша країна живе у війні майже півроку, виклики щодня, і ми здобуваємо власний досвід у цій боротьбі, зокрема й на законодавчому рівні. Весь цей час Верховна Рада України працює, наголосив спікер парламенту.